Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Еко-ТІВІ». Це ранкова кава на телеканалі нашому, і ми розпочинаємо новий день. Ми вже прокинулися і готові вас бадьорити і налаштовувати на позитив. Тому що, незважаючи, яка погода за вікном, якщо ви самі собі підіймете настрій, посміхнетесь, як Максим Добровольський зараз посміхається, то і день пройде вдало. Ну, а також ми для наших глядачів підготували багато цікавої інформації. Сьогодні традиційна ваша улюблена рубрика «Запитай у лікаря», де будуть розповідати про тиск, що взагалі потрібно робити і чого потрібно уникати. Так, а також будемо сьогодні говорити про Міжнародний день боротьби з корупцією, тому що саме сьогодні в усьому світі святкують цей день. Намагаються обговорювати проблеми корупції і думати, що ж робити. І також ми в нашій студії з нашим гостем, який завітає вже невдовзі, також будемо обговорювати проблеми корупції в Україні і будемо говорити про те, як запобігти корупції. А головне, як запобігти корупції на місцях. Тому що з цією проблемою, я впевнений, зіштовхується майже кожен і дуже часто. І як подолати це все, як починати з простого, про це ми поговоримо сьогодні в нашій програмі. Це «Ранкова кава», ми починаємо наш ефір. І для наших глядачів ми підготували історію саме Міжнародного дня боротьби з корупцією. Звідки він взявся? Звідки він так? Традиційно, саме 9 грудня у 2003 році в мексиканському місті Мерида відбулося підписання Конвенції ООН боротьби проти корупції. Україна ж, цікаво, ратифікувала цю угоду лише у 2006 році. Раніше, я впевнений, корупції не було. Так, і з цього дня почали святкувати такий Міжнародний день корупції в усьому світі. І, до речі, оцією конвенцією ООН прописано, що ж таке корупція. Якщо ви дослівно не знали, зараз трішечки вам процитую. Корупція – це зловживання державною владою для одержання вигоди в особистих цілях, в цілях третіх осіб і груп, а також різні форми незаконного привласнення публічних коштів для приватного використання. Ось так звучить таке слово, яке розповсюджене, але, до речі, не всі, мабуть, знають, як правильно воно розшифровується. А ось не лише корупція є, а є цікавий термін, який називається непотизм. Це просто, ну, якщо говорити простими словами, це кумівство або сімейність. Тобто, коли на роботу, наприклад, влаштовуються члени родини, або залучаються там куми, хрещені тощо. Саме, ну, такий вид корупції дуже поширений в країнах пострадянського Союзу. І трішечки невтішної статистики, тому що за оцінками спеціалістів, щорічний обсяг хабарів оцінюється в 1 трильйон доларів. І кожна четверта людина в світі за останні 12 місяців заплатила хабар. Ось так. Трішечки невтішні цифри, але якщо попереджений, значить озброєний. А ось я скажу з позитиву, що країни, де найменший рівень корупції – це Данія, Фінляндія, Швеція та Нова Зеландія. І дослідники навели ряд причин, чому цього не відбувається, чому там не поширена корупція. Ну, по-перше, ці країни, вони є високорозвиненими. По-друге, в них немає дійсно бідного населення, яким потрібні кошти. Також в них є культура, і це саме найголовніше, в них є культура як боротьби з корупцією, так і корупція в них взагалі не є поширеною в суспільстві. От саме завдяки таким чинникам ці країни є розвинені, і в них дуже швидко відбуваються різні позитивні реформи. Більш детальніше про корупцію ми ще будемо говорити в нашій студії згодом, тому що до нас приєднається гість, який буде з нами аналізувати, що ж потрібно Україні для того, щоб корупції не було, і як запобігти корупції на місцях. Тому що, пам'ятайте, що корупція починається з кожного з вас. Якщо кожна людина подумає і не буде цього робити, такого терміну у світі і не буде існувати. Такої проблеми не буде, дійсно. Ну, а зараз настав час сюжету. Він трохи такий, знаєте, лікувальний, після чого буде ваша одна з улюблених рубрик. Так, буде рубрика «Запитай у лікаря», а поки дивимося сюжет, що ж потрібно вживати, а чого варто не вживати після прийому антибіотиків. Тому що зараз у період, якраз коли зима повністю вступила в свої обов'язки, але все ж таки трішечки осіння погода не відступає і незрозуміло, сьогодні дощ, а завтра сніг іде,
Так, тому дивимося сюжет. Лікуються. Дивимося. Медики назвали перелік продуктів, про які варто забути на деякий час після прийому антибіотиків. Ці продукти сприяють виникненню болю в животі, нудоті та навіть порушенню ритму серця. Алкоголь, грейпфрут, дріжджі та цукор – саме це, на думку фахівців, не бажано вживати в їжу кілька днів після курсу лікування антибіотиками. Тому що ці продукти заважають правильному засвоєнню препаратів. Щоб нейтралізувати побічні ефекти, потрібно вдаватися до допомоги пробіотиків. Щоб подбати про здоров'я шлунково-кишкового тракту, фахівці радять вживати квашену капусту, каші з цільного зерна, свіжі овочі, фрукти, ягоди обліпихи та натуральні йогурти. Ці продукти є дієвим засобом для відновлення мікрофлори кишківника. Доброго ранку, чудового настрою і відмінного здоров'я. Ну, принаймні, погода така, що не зрозуміла. Зимонька, яка стартувала більше тижня тому, не може определитися, чи вона вже із нами, активна з морозцем, снігом, чи ще з осінню. Погода сонлива, дрімлива. І що стосується особисто мене, навіть у моїй клініці сьогодні декілька пацієнтів приписалися саме у зв'язку з погодними умовами. Але можу так подумати, що дехто з пацієнтів, хто все ж таки зміг дібратися до клінік, лікарень, сьогодні буде скаржитися своїм сімейним лікарям, кардіологам, моїм колегам, неврологам на головний біль, таке серцебіття, начебто задишку, перевтому, зниження настрою, тривожність, тощо. Одне слово – все те, що прийнято називати трьома загадковими літерами – ВСД. І саме, я гадаю, з таким діагнозом багато хто сьогодні вийде від лікаря. Так. Я гадаю, друзі, що колись і вам, і вашим близьким записували у медичній карті ці загадкові літери, цю абревіатуру ВСД. Якщо ж таке було, то забудьте про них, тому що діагнозу вегетосудинна дистонія, а саме так розшифровується ця абревіатура, не існує у міжнародній медицині. Це великий міф, який народився за відсутністю доступу до бази джерел доказової медицини. Проте зітхати з полегшенням також не поспішайте. Все ж таки потрібно, обов'язково потрібно пройти всебічне додаткове обстеження, щоб знайти справжню причину захворювання. То що ж таке вегетосудинна дистонія? Отой самий термін, який ховається за цими трьома буквами абревіатури. Це не діагноз, а синдром. Саме синдром, за яким, як під парасолькою, ховається комплекс скарг, і які, звичайно, відображають стан здоров'я кожної окремої людини, яка є унікальною і індивідуальною. Вегетосудинна чи нейродисциркуляторна дистонія – функціональний розлад нервової регуляції тонусу судин. І він проявляється у вигляді порушень деяких функцій нашого організму. Ну, чесно кажучи, от такий собі синдромологічний діагноз ставлять у тому випадку, коли немає вагомих підстав для постановки, наприклад, неврозу. Що ж сприяє розвитку вегетосудинної дистонії чи вегетативної дисфункції? Найчастіше такий стан виникає у підлітковому віці. Це пояснюється тим, що підліток вже не дитина. Але вже не дитина, але ще не доросла людина. І, звісно, що фізичний розвиток і зрілість нервово-ендокринного апарату у такої ще не дорослої, але
людини, але підлітка, знаходяться у невідповідності, у такому своєрідному дискомфорті між собою. Ну, що стосується інших вікових категорій, то на розвиток вегетосудинної дистонії впливають такі фактори, як недосипання або безсоння, порушення адекватному режиму харчування, перевтома, дисгармонійне статеве життя, недостатня або надмірна фізична активність. Те, про що в одній із програм ми з вами говорили. Щось пере чи недо. І те, і інше не дуже добре. Емоційна пригніченість і втома також впливають. Нічого нового я не сказала, друзі, правда ж? На жаль чи на щастя. Але не поодинокими є і випадки так званої вродженої вегетосудинної дистонії чи вегетативної дисфункції. Такі люди погано реагують на високу і низьку температуру. Так собі шукають якусь таку золоту серцевинку. При стресах чи хвилюваннях в них ярко спалахує, червоніє шкіра. У дорослих людей вегетативна дисфункція проявляється у вигляді так званих вегетативних кризів, при яких регуляторні функції нервової системи, звісно, порушуються. Які ж бувають симптоми вегетативної дисфункції? Ми про них вже розказували, коли я говорила, ну, припускала думку про те, що, на жаль, багато хто себе у такі дні, за таких погодних умов, почуває, ну, не наять, не дуже гарно. Ось саме таке погане самопочуття при погодних умовах і відносяться до постійних симптомів вегетативної дисфункції. Як я вже казала, блідість або почервоніння шкіри обличчя, підвищені серцебиття, коли серце калатає і хотілося б, щоб для цього були такі весняні причини, тобто кохання, захопленість кимось, але воно калатає може й не безпідставно і без усілякої причини, до речі, показуючи ідеальну електрокардіограму, про це поговоримо ще пізніше. Це може бути і підвищена пітливість. Це більш-менш постійні такі симптоми вегетативної дисфункції. До мінливих симптомів може відноситися головна біль, біль в області серця, також блідість або почервоніння обличчя, а тривожність, підвищення температури тіла, запаморочення, підвищення або зниження артеріального тиску. До речі, напади з подібними симптомами можуть тривати від декількох хвилин, навіть до 3 годин. Що посилює їх? Що являється так званими, таке модне нове словечко із латини, тригерами таких ситуацій? Може це бути і перевтома, і постійний стрес. Перевтома, яка задовго триває, понад 6 місяців, півроку, вже виділяється в окремий синдром. Більш відомий навіть серед пересічних громадян як синдром менеджера, а загалом це трактується як синдром хронічної втоми. Він багато в чому схожий із вегетативною дисфункцією. В цілому, дане захворювання характеризується тривалою втомою, яка може супроводжувати людину навіть після відпочинку. Насправді, багатьом з нас, погодьтеся, відомий стан, коли відпустка завершилася, вона вже позаду, і ми якось розгублені, наче б її і не було. Ми не відпочили, начебто. А і справді не відпочили, не компенсувалися, не змогли дістати тієї якості життя, яка, ну, була натомість, коли не було такого перенавантаження на нас. Факторами, які зумовлюють оцей сумнославетний синдром менеджера, синдром хронічної втоми, є хронічні захворювання, вірусні захворювання. До речі, про це, про синдром хронічної втоми я казала у своїй програмі, яка була присвячена постковідному синдрому.
Ну, звісно, цьому сприяє і погане санітарне, і екологічне середовище. Синдром менеджера, ну, не має чітко визначеної клінічної картини, щоб перерахувати, скажімо, його симптоми. Проте лікарі виявили деякі ознаки, які стосуються цього, відносяться до цього синдрому. Це, знову ж таки, недосипання або безсоння, головний біль, алергія, безпідставне зниження настрою. Так, безпідставне зниження настрою, звісно, характерно і для підліткового віку, і для жінок оксамитового періоду, тобто такі, скажімо, критичні етапи, да? Але і для молодої і фізично цілком здорової людини при синдромі менеджера це також характерно. Зниження показників концентрації уваги, що надзвичайно важливо, тим більше, коли людина на відповідальній роботі, щоправда, невідповідальних робот немає, я так сама собі протирічу. Це роздратованість, інфекційні захворювання, сонливість. Загалом одним із найголовніших критеріїв постановку діагнозу є хронічна перевтома. І я повторюю, друзі, це стан, який може тривати більше півроку, більше 6 місяців. Що стосується симптомів вегетативної дистонії, їх можна умовно розділити на 3 великі групи. Це група гіпертонічна. Ми вже казали, що будемо торкатися питання підвищеного артеріального тиску. До речі, планую присвятити цій надзвичайно важливій темі окрему програму. А ось гіпертонічна група при вегетативній дисфункції характеризується, звісно, підвищенням артеріального тиску. Цікаво, що практично у половини людей з вегетативною дисфункцією цей стан, тобто підвищений тиск, не супроводжується взагалі поганим самопочуттям, тобто людина не відчуває тиску. І перші ознаки підвищеного тиску виявляються якраз на лікарському прийомі, при лікарському огляді. Тож, надзвичайно важливо, ще раз наголошую, своєчасно звертатися до лікаря. І гіпотонічна група, інша поза проявами. От сюди відносяться такі симптоми, як втома, головний біль, слабкість у м'язах, запаморочення, бліда шкіра. Дуже часто мої колеги-неврологи, сімейні лікарі направляють подібних пацієнтів на консультацію до кардіолога. І кардіолог вже диференціює, всебічно обстежить групу пацієнтів з вегетативною дисфункцією, так звану кардіологічну. Дисфункція цього типу характеризує прискорене серцебиття, відчуття начебто нестачі повітря, не зовсім задуха, але нестача повітря. Зміна серцевого ритму, який начебто галопує, потім так збивається. Ну, це загалом дуже дискомфортно. І справді такі захворювання, як вегетативна дисфункція і синдром хронічної втоми супроводжують надзвичайно неприємні симптоми, які заважають активному, якісному і повноцінному життю. І ігнорування, зовсім ігнорування подібних проблем може призвести до побічних ефектів і побічних захворювань. Тому профілактикою вегетосудинної дистонії, вегетативної дисфункції потрібно займатися ще з раннього віку, з того самого підліткового, або застосовувати ефективні засоби від позбавлення від неї вже в зрілому віці. А лікування вегетативної дисфункції синдрому хронічної втоми загалом включає в себе медикаменти, але найчастіше терапевтична програма спрямована в першу чергу на поліпшення способу життя, загартування і введення адекватного, нагадую, не перефізичного навантаження. У програму також включається спеціальна дієта, мої колеги-гастроентерологи вам в поміч, лікувальний масаж, фітотерапія, фізіотерапія, чудово, спеціальна лікувальна фізкультура. Ну і, звісно, відпочинок і правильний розклад дня. Тож, друзі, уникайте перевтоми
Звертайтеся до лікарів, якщо є потреба, за будь-якої погоди. Вам зичу міцного здоров'я і чекаю на вас в наступній передачі. До зустрічі! Позбутися тривоги можна, якщо знати прості практики, що допомагають заспокоїтись. Концентрація на органах чуття – хороший спосіб відволіктись від поганих думок. В цьому вам допоможе практика 5-4-3-2-1. Допомагає повернутися до реальності завдяки концентрації на 5 органах чуття. Озирніться та повільно порахуйте 5 предметів навколо себе – блокнот, ручка чи коробка цукерок. Так ви відразу перемкнете свою увагу з негативних думок – на прості і знайомі вам предмети. Прислухайтеся та виділіть 4 звуки навколо себе. Це може бути шум машин за вікном, сміх сусіда за стіною чи гудіння вашого ноутбука. Ми часто не помічаємо великої кількості звуків навколо себе. І тут головне – помітити їх. Залучайте тактильні відчуття. Спробуйте на дотик 3 текстури предметів, що знаходяться біля вас. На кілька секунд сконцентруйтесь на них. Яка холодна чи тверда обручка? Наскільки м'який і теплий плед? Яка гладка поверхня чашки? Зупиніться і відчуйте 2 будь-яких запахи. Можливо, з відкритого вікна доноситься запах осіннього листя, чи ваші руки ледь-ледь пахнуть кремом. Спробуйте відчути один смак. Простіше буде, якщо біля вас є якийсь напій або їжа. Практика «Роблю, думаю, відчуваю». Періодично запитуйте себе, що я роблю, про що думаю, що зараз відчуваю. Якщо ви відповідаєте чесно, то це дуже добре повертає до стану тут і зараз. Допомагає усвідомити часом дуже несподівані для себе речі. Концентрація на одному предметі. Якщо ви відчуваєте, що всередині вас вирують емоції, а думки плутаються, спробуйте сконцентруватись на будь-якому предметі біля вас. Дивіться тільки на нього та опишіть до найменших дрібниць – його форму, колір, розмір, текстуру, усі найменші деталі. Далі подумайте, для чого цей предмет тут і яка його роль загалом, що ми з ним робимо і для чого його використовують інші. А поки ви будете буквально на частинки розбирати цей предмет – ви зможете відволіктися від поганих думок. Ці практики не зможуть розв'язати будь-яку проблему, проте у конкретний момент тривоги та занепокоєння вони заспокоять вас та допоможуть подивитися на ситуацію з іншого боку. Ми продовжуємо наш ефір, і як анонсували на початку нашої програми, до студії «Ранкової кави» завітав гість, який нам розповість, як правильно боротися з корупцією. І він уже в нашій студії. Це політик, народний депутат України 8-го скликання Кривошея Геннадій. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні така важлива тема, насправді, в ранковому шоу, але не даремно, тому що в усьому світі саме сьогодні відзначають Міжнародний день корупції. Як з корупцією в Україні? Яка нині ситуація? Ну, ви знаєте, я думаю, що корупції України, мабуть, і говорити не потрібно. На жаль, ситуація така досить серйозна, досить кричуща, і не лише на низькому рівні. Я все-таки говорив би, що в нас корупція починає рости зверху. І прикладом цього, наприклад, є той же самий закон, про який сьогодні всі говорять, прийнятий про деолігархізацію. Я вважаю, що він також направлений на викорінення корупції, на впливу, це політична корупція. Але він ніяким чином не стосується, наприклад, тих же самих діючих народних депутатів. Він ніяким чином не стосується можливості впливу на народних депутатів з боку певних олігархів і тому подібне. Ну, от. І це питання потрібно також у нас, на мою думку, потрібно урівноважувати, приймати відповідні закони, ну, звичайно, через шляхом запровадження такого механізму, як лобізм. Так? Тобто має бути лобіювання певних інтересів. Тому це один із моментів, яким чином можна відійти від корупційної складової на законодавчому рівні, в вищих ешелонах влади, і перейти до, умовно кажучи, більш такого цивілізованого діалогу спілкування, де, в принципі, всі будуть розуміти, хто з ким спілкується, і тоді не буде якихось звинувачень, тому що постійно йдуть звинувачення в сторону тих чи інших депутатів, неважливо яких політичних сил, що вони відстоюють інтереси або якогось бізнесу, або якоїсь частини людей.
І, звичайно, це поєднує з якоюсь корупційною складовою. А от після буремних подій 2014 року в Україні багато говорили, знову ж таки, про боротьбу корупції, з корупцією, створили спеціальні органи. От наслідки зараз на 2021 рік, які вони? Корупція – це допомогло взагалі боротися з корупцією? І в цьому питанні потрібно згадати про електронні декларації. Також це один із важливих був впливу на боротьбу з корупцією. Це якось допомогло чи ні? Дивіться, на сьогоднішній день я є головою громадської ради при Київській міській державній адміністрації. І от, в принципі, я не беру свій статус там депутата минулого скликання, але як громадський діяч, як громадський активіст, на сьогоднішній день мені, звичайно, досить добре розуміти і бачити, хто з чиновників, яку здав декларацію, які в них доходи. От, зокрема, якщо цей чиновник вже працює не один рік, ми 100% можемо розуміти і бачити, будь-який громадський діяч, будь-який громадянин може бачити, яким чином і за які кошти він живе, чи його доходи відповідають його витратам, так сказати. І, в принципі, потенційно і результативно є те, що відповідні правоохоронні органи, НАБУ, САП, звичайно, НАЗК, вони можуть перевіряти це і проводити відповідні свої заходи з метою боротьби і виявлення оцих корупційних ризиків. Це, наприклад, у нас там славнозвісний депутат, не буду називати його прізвище, в якого були обшуки діючого депутата. Як виявилося, він говорить, що він знаходиться в себе вдома, от мене тут обшуковують, його колега також знімає цей будинок, а потім, коли ми дивимося в декларації, будинку немає, машини немає, умовно кажучи, і цілих там ряд речей, які мав він задекларувати, він цього не зробив. Неважливо, чи це його будинок, чи він орендований. Оце, в принципі, це корупція якраз вищих. От. Є корупція на рівні, от, умовно кажучи, місцевого самоврядування. Тому тут, звичайно, для правоохоронних органів роботи дуже багато. Інша сторона, що і серед правоохоронних органів також трапляються ті люди, розумієте, які можуть їздити на дорогих автомобілях і також не декларувати, не показувати свої доходи. Тому тут така річ. Органи створили, вони почали працювати. Деякі органи, які працюють, вони працюють більш в політичному напрямку. Я все-таки вважаю, вони мають все-таки більш конкретно виконувати свою роботу, не виконувати замовлення чиїсь, якихось окремих політиків, а в дійсності намагатися побороти цю корупційну складову, яка є, ну, яка може бути, яка спостерігається серед окремих чиновників. Я не кажу про всіх, тобто є дуже багато і порядних, хороших людей, які відповідають своїм статкам, доходам, от, і вони нормально працюють на своїх посадах. А от якщо порівнювати стан справ з корупцією в Україні та ЄС, тому що боротьба з корупцією – це одна із умов вступу України в ЄС. Як ми рухаємось? Чи в тому напрямку? Ну дивіться, якщо ми беремо по вимогам, які ставить Європейський Союз, нам став відповідно до підписаної угоди з Євросоюзом, 2014 року, то, в принципі, Україна поступово виконує. Ми створили відповідні корупційні органи. Є вимога, до речі, Міжнародного валютного фонду. Ці органи почали на сьогоднішній день, та ж сама БЕБ, да, яка зараз перебирає на себе всі фактично економічні питання, всі провадження і буде вести саме економічні злочини. Це одне з найважливіших зараз буде напрямків, і ми побачимо її роботи там десь через рік, не зараз. Але йде процес з однієї сторони. З іншої сторони, ну, мене лякає і тоді лякало в парламенті, коли ми це заголосували, тому що створити орган – це одне. Іншим має орган бути наповнений відповідними спеціалістами. От. Цих людей потрібно виховати, їх потрібно навчити. Вони повинні пройти, мати певний досвід. І на це потрібен час. І на це потрібен час. В принципі, ми вже пройшли з 2014 року, ми вже пройшли певний етап, але цього недостатньо. І коли зараз ми бачимо один орган, який працює в боротьбі там, з корупцією, виявленню, не знаю, якихось там корупціонерів у державній владі, чи неважливо, які в державній саме владі, і інший орган, і вони за якогось корупціонера намагаються між собою битися. Мені це нагадує, там, знаєте, бойовики американські чи європейські, які якісь кінофільми, які приходять і пікають, от, вибачте на слові, оцими ксівами і кажуть, та це наш, тому подібне. І ви знаєте, це непогано. Якщо вони борються за те, щоб виявити цього корупціонера, то, мабуть, такі ж корупціонери, які проявляють отакі бажання розкрадати бюджетні кошти, в першу чергу, да, чи вимагати щось з людей, звичайних простих громадян, то ми розуміємо, що вони будуть більше боятися. З іншої сторони, не може бути цього конфлікту, тому що ну, ми дивимося на цей конфлікт між цими правоохоронцями і трішки мені стає смішно, з однієї сторони, а з іншої сторони сумно. Тому що ми не можемо допускати таких речей, коли правоохоронна система має, ну, мовно кажучи, поводить себе в таких відносинах між собою. Це недоліки, до речі, законодавства.
яке потрібно врегульовувати. І от, в принципі, це те, що має парламент якраз працювати. Ну, я думаю, що на 9 число, на День міжнародної боротьби з корупцією, парламент має чітко показати якісь, не просто прийняти якусь там постанову чи закони. Має бути реальний результат зі сторони парламенту, Кабміну. До речі, я не сумніваюся, що ми можемо побачити от саме до цього дня якийсь день великий попереду. Якісь можуть бути серйозні чи затримання, чи ще якісь операції, які зв'язані, пов'язані саме з корупційною складовою. Так, а от про реальні результати. От давайте з 2014 року, коли от корупція, дійсно, боротьба з корупцією, вона була одним із головних гасел різних політичних сил. Реальні от цифри, можемо ми сказати, скільки приблизно корупціонерів, наприклад, там сіло за грати, чи вони якось поділилися, не знаю, своїм майном, державі це віддали, тощо. От, і чому насправді так гальмується от судова реформа в нашій країні? О, от дивіться, бачите, ви в мене з язика, як то кажуть, зірвали. Для того, щоб ця правоохоронна система якісно працювала, вона має переходити в інший напрямок. Прокурор, там працівники САПу, НАБУ, неважливо. Вони далі йдуть куди? До суду. І ось тут ми маємо наступну проблему. Це та боротьба, яку, умовно кажучи, з цією судовою гілкою, яку не можемо до кінця парламент, президент, всі не можуть завершити. Потякаючи на те, що нібито ну, там в них своя якась складова корупційна і тому подібне. Знову ж таки, судді є різні. От точно так же, як правоохоронці, які люди, які чиновники, є, які беруть, є, які дають, розумієте? Тобто тут виходить, що оцей такий цілий механізм, для того, щоб його побороти, нам ще потрібен час. Ми повинні це пережити, ми повинні це пройти. Але при цьому ми не повинні боятись публічності, ми повинні про це говорити, ми повинні вказувати. Наприклад, вам приклад по митниці. От та ж сама Одеська митниця центральна. Тільки керівництво десь змінюється, знову зупиняються вантажі, починаються механізми, починаються шляхи шукати, а як же тут можна заробити гроші і тому подібне. Це корупційні прояви серед чиновників. А от коли це все доходить до суду, правоохоронці нібито як зробили свою справу, так, затримали, піднімають руки, а в суді виявляється, що? Або не до кінця хороша доказова база, розумієте? Тобто або фактаж, або, вибачте, ну є хтось, ну трапляються і серед суддей корупціонери. Тому, які вміють добре прикриватися законом. Тому це така довга дорога, по якій потрібно йти. Але від неї 100% не потрібно відмовлятися. Не можна говорити, що якщо хтось не справляється, все, тоді ми відходимося. Ні, ми маємо брати цей напрямок і до кінця його доводити. Тому що ми розуміємо, те, що було в 2014 році, те, що було в 2004 році, воно не повинно повторитися, тому що потрібно доводити це. І це завдання президента, парламенту, Кабінету міністрів, відповідних структурних підрозділів, які займають, працюють правоохоронні діяльності. Наприклад, досвід Грузії, коли в них теж була дуже шалена корупція і в правоохоронних органах, і на митниці тощо. Чи можемо ми цей досвід, от, наприклад, залучити саме для України? Тому що Грузія, тут потрібно одразу два таких важливих фактора. По-перше, вона набагато територіально менша, в неї набагато менший адміністративний був апарат, і там були ще значні інвестиції, наприклад, в цю державу, щоб реформувати її. От для України, коли чиновницький апарат великий, і ви заявили, це дійсно щодо депутатів, а більш активніше і ЗМІ, наприклад, дивляться тощо. А от саме депутатів там на місцевих десь, так, дільницях тощо, там значно глибше потрібно і важче з цим проконтролювати боротися. Важко насправді. Ну, ви частково вже, в принципі, дали відповідь, тому що Київська область і місто Київ – це фактично Грузія. Так. О, це раз. Тому кількість чиновників в десятки разів в них менше. Друге. Третє. Вони в дійсності отримали відповідні кошти на реалізацію відповідних програм. От. Є цей момент. Тому однозначно ці фактори, вони впливають. Але, ну, до речі, фактори впливають, але тодішній президент, при якому здійснювалися ці реформи, на сьогоднішній день ми бачимо, що він знову ж таки знаходиться за ґратами. Тобто та система, яку він же й побудував, я фактично можу сказати, вона його якимось чином і затягнула. І, ну, правий він, не правий, тобто я не буду зараз його оцінювати, але я до чого веду. Тобто система ця працює. Система працює. Да, ми розуміємо, що це політична ситуація однозначно, тобто це не просто ситуація з якимось там корупцією, там більше політика, ми розуміємо, що це йде, політична їхня там боротьба. Але у них це вийшло на свою, ну, в якомусь розрізі. У них заробітна плата тоді була, наприклад, поліцейського стандарту 1500. Коли Арсен Борисович запропонував, коли ще був міністром, запропонував підняти в півтора рази заробітну плату
парламенту, це було ще коли він був міністром, запропонував підняти чи в півтора, чи в два рази, то сказали, навіть на 20% не можуть підняти. А на сьогоднішній день бюджет, якщо не помиляюсь, на наступний рік, вони навіть скоротили на декілька мільярдів для Міністерства внутрішніх справ. Як ми можемо боротися з корупцією, якщо слідчий в Міністерстві внутрішніх справ отримує там в межах 15-20 тисяч гривень, а слідчий, наприклад, іншої правоохоронної структури, новоствореної, антикорупційної якої, отримує 50, 60, 70, а начальник відділу взагалі там чи управління може до 100 тисяч отримати. Розумієте? Має бути між ними оця рівна. Тому не має бути оцих моментів нерівності між правоохоронними органами, раз. Мають бути, я вважаю, що їх нехай краще буде трішки менше, але вони будуть отримувати більшу заробітну плату, і з них можна буде спитати. Це два. І третє, зрозуміло, що має бути конкретний, ну не то що контроль. Ми повинні розуміти, куди вони в якому напрямку рухаються. Тепер місцеве самоврядування. Тут, знаєте, двояко можна говорити. Тут глибина така. Тут досить глибина, тому що для мене місцеве самоврядування, от, наприклад, в Києві, я його не бачу як такого. Тому що немає районних в місті Києві рад. Я вважаю, що корупцію, про яку говорить, наприклад, і проводили ці обшуки у всіх департаментах, це наполовину політично, але десь воно має певне підґрунтя. Від нього можна було відійти, якби ми і люди, от ми живемо з вами там в одному районі, в другому, третьому. Я чітко знав би, що за углом знаходиться депутат, який тут живе, за углом живе цей директор ЖЕКу відповідного, заступник адміністрації, і він за це відповідає. А так, де ця Київська міська державна адміністрація? Від лівого берега туди півтори години їхати, розумієте? Тобто мені навіть і не цікаво, що там буде, який результат. А під моєю хатою є земля, яку потрібно відвести. А за неї хтось десь якимось чином вимагає $2000, розумієте? Оце є корупція, оце з цим потрібно боротися. Але якби це було на місцях, то есть один із методів по боротьби з корупцією – це якраз правильне формування і облаштування оцього місцевого самоврядування. Коли люди розуміють доступність, простоту, легкість, тоді це набагато простіше і менше має бути контакту. До речі, це центр надання адміністративних послуг. Ви пам'ятаєте, прописка, Дія, подивіться, ну вже можна ФОПом зареєструватися в Дії, не потрібно ходити в податкову. Корупції в так званій податковій, згадайте, коли раніше підприємці говорили, о, мене там перевіряють, до мене приходить інспектор. Люди, та немає цього. Я як фізична особа за 2 роки, я взагалі навіть не знаю, хто в мене інспектор. Я звіт в електронному вигляді здав, мені звіт прийшов, в Дії я подивився, все. Тобто побороли, розумієте? Є це ж таки трішечки рухаємося. Це допомагає. Допомагає. От цифровізація так звана, оце має працювати однозначно. Але коли, вибач мені, ти телефонуєш на гарячу лінію 1551, бо в тебе яма розрита, і тобі відповіді не приходять, то тоді і куди йти? В Київ? В центр? Та не в Київ. Ось за углом має бути оцей представник місцевого самоврядування в кожному районі. Ну, по всій країні це працює, постворювали об'єднані територіальні громади, а в нас майже 4-мільйонним містом управляється все з одного центру, розумієте? Все повісили на одного мера, ну так і є. Ну якщо у вас не тече в крані вода, винен хто? Кличко. Винен, добре, винен. У вас проблеми не вивозять сміття, винен хто? Кличко. Ну всі знають тільки одного, мера. Має бути на місці голова. Ми повинні розуміти, як це працює цей механізм. І тоді не буде цієї корупції, тому що для людей це корупція. А, ви не вивозите сміття, ви ж зобов'язані кожен день. Значить що? Ви день не вивезли сміття, контейнер сміття коштує там 500 чи там 400 гривень вивезення, значить ви ці гроші що? Вкрали, поклали собі в кишеню. Ну таке відношення в людей до комунальників, до наш чиновників. Менталітет дійсно за менталітетом, можливо, ще от такий рівень корупції в Україні, тому що ми от по-іншому на це дивимося, ніж європейські країни. Ну ви хочете сказати, що коли наші люди їдуть переважній більшості за кордон, то він уже отак бичок, сигарки, він не викине з машини, він буде шукати сміттєвий бак і там тільки його гасити. Це є таке, я згоден. Але дивіться. Ну, події, наприклад, 13-14 року, вони показали, наскільки люди готові йти до європейського суспільства. От. Показало на те, наскільки люди готові змінюватися. А от просто чиновник не до кінця готовий був змінитися, розумієте? І оця сама махіна, механізм, його до кінця не зламав 14-й рік. От. І от ми натикаємось постійно на ці проблеми. Тому, ну є, це можливо навіть не ментальність, це мають пройти роки. От. Коли моя дитина мені говорить, тато, а чому от при мені там чоловік викидає сміття, він каже, чому він це сміття викинув, там були пластмасові бутилки,
в загальний контейнер, якщо стоїть спеціальний контейнер для пластику. І я кажу, синок, я не знаю. От. Ну, він пішов в одну сторону, він пішов до школи, а я собі виходжу зі школи і думаю. Десь це закладено в голові вчителями, розумієте? Тобто десь на підсвідомість, саме так, має прийти нове покоління, яке буде розуміти. Сьогодні дитина мене запитує, тато, а скільки там заробляє та людина, заробляє та. А як це? Вони взагалі не розуміють, ну що це значить красти з бюджету гроші, наприклад. Бо я з ними періодично, ми про це говоримо. Десь вони чи в кіно бачать, чи ще щось, на уроках вони обговорюють. Тобто це важливий аспект. Але я бачу, що в принципі нове покоління, от ми маємо до нього прийти. А от в школах чи в університетах повинні бути спеціальні курси, так щоб, от ви сказали, ця грамотність про корупцію, так, боротьби з нею, вона закладалася і в шкільних закладах, і в університетах. Ще з дитинства, так. Щоб була культура, тому що, наприклад, в таких країнах розвинених, як Данія, Норвегія, Швеція, в них це є такі спеціальні курси, і там закладається така освіта. Ну, дивіться, наприклад, зараз я не бачу в школі, що там є певні приклади, але є певне відношення вчителів, класних керівників і інших вчителів до своєї роботи і до процесу виховання в тому числі. Досить великий акцент зараз роблять вчителі в школах, це з 1 по 4 клас. Mm-hmm. Чому? Тому що, в принципі, оця нова школа, да, яка НОШ, вона, в принципі, якраз направлена не на процес, в першу чергу, навчання, я б сказав, більше на виховання дитини. Це як в садочку, так? Тобто ти можеш не вміти говорити ще чи не вміти писати, але ти маєш займатися, розуміти, як за собою слідкувати, нормальні засоби гігієни використовувати, в туалет ходити і тому подібне. Те ж саме в школі. Оце це дітям моїм було, їх цьому навчили в початковій саме школі. Класний керівник саме перших четвертих класів. Далі, звичайно, потрібно це виходити з кожного уроку, обговорювати якусь там ситуацію в класах і тому подібне. Чи потрібно предмети? Ну, можливо. Можливо, потрібно. Ну, але ми розуміємо, що зараз в процесі карантинних обмежень тут діти, наприклад, мої діти не встигають вивчати ту програму. Програма дуже велика. В сьомому, наприклад, старші, в сьомому класі вони не встигають вивчати той об'єм програми. Тому це завдання ще й батьків. А от якщо розглянемо таку ситуацію, змоделюємо, наприклад, невеличке містечко чи просто місто, коли ми звертаємося там до лікарів або до надання різних адміністративних послуг, і там чітко дають зрозуміти, що якщо ви не надасте якісь матеріальні блага, вам якісно, головне, цю роботу, наприклад, не виконують. І тоді людина, з однієї сторони, вона не хоче конфлікту, тому що їй потрібно якби і отримати хорошу, там, наприклад, обслуговування, чудове обслуговування. А з іншого боку, це корупція, тому що потрібно починати з кожного з нас зсередини. Як в цьому випадку бути? Як я згоден, це ви розумієте, я її називаю побутова така корупція. Так, тобто побутова. Це не та корупція, де чиновник, працівник якоїсь комунальної служби, чи то лікар, чи ще щось, бере там 100-200 гривень за якусь там додаткову послугу і тому подібне. Це проблема загальнодержавна. Чому? Тому що їм не дають достатньої заробітної плати. З іншої сторони, якщо ви кажете, що він не додає послуги, ну, можна звернутися до відповідного керівництва, піти і сказати, що мені не надають там якісні послуги. Ну, це все досить відносно. Тому тут є інша сторона, тобто є ми, люди, ми з вами. Ми приходимо, і ми ж самі, о, я коробочку цукерок вам принесла. Так, от, і хочеться, розумієте? Тобто, це така корупція на з метою встановлення якихось відносин з оцими. Але в дійсності це теж є мінімальна побутова корупція. Ну, повірте мені, не вона губить країну. От 100% це не саме страшніше, що в нас може бути. Гірше це, коли він приїжджає в лікарню, йому кажуть, ми не можемо вас прийняти, от, і ви їдьте в іншу лікарню, розумієте? Поки цю людину возять по лікарям, тобто вона, не дай Боже, там вже навіть гірш стан погіршився і тому подібне. Тобто інше, оце є корупція. Корупція – це не просто коли беруть хабарі. Корупція – це коли не працюють державні органи. Корупція – це коли вони не виконують свої законні обов'язки, які перед ними стоять. Це теж корупція. І от, знаєте, далі хочеться трішечки перейти до вашого особистого, тому що в нас, в ранковій каві, всі відомі особистості розповідають трішки свої секрети. І от всім цікаво, особливо нашим телеглядачкам, мені здається, як починається ранок політика. Трішечки на такий позитив, тому що тема корупції, вона така обширна. Можемо говорити так, ось ефір. Але хочеться запитати, щось таке особисте. Да. Який ранок? Чим відрізняється? Ну, в принципі, мабуть, у мене всі плюс-мінус ранки мають якийсь певний однаковий режим. Ну, але сьогодні трішечки ранки. Інше. Сьогодні ви в ранковій каві. Так, сьогодні я в ранковій каві. Але зазвичай все так, я просипаюсь о 6 годині, там 55 хвилин, 7 година. От, після цього я йду на кухню.
У нас такі, як то кажуть, гендерна рівність з дружиною. Тобто вихідні там вона бере на себе, будні дні намагаюсь я більше взяти на себе приготування тих же самих сніданків для дітей. От, о 7:10, о 7:15 встають діти, вони мають там підготувати себе, але я на 7:30, на 7:40 маю приготувати їм сніданок, чи омлет, чи яєчню, тобто без різниці. Можливо, сирники робимо зранку сьогодні, дружина, до речі, робила. От. Тому, тобто банально, потім беремо звичайний ранок, да, потім дітей везу до школи. Чи веду до школи, тобто вони йдуть до школи, перевіряючи, чи все добре, а далі повертаємося вже по своїм робочим питанням. І от ви в принципі, ось так проходив нас майже кожен ранок. Ви згадали про свою сім'ю. Як сім'я реагує на політичну діяльність? Вона підтримує якось, тому що в деяких сім'ях діти проти того, щоб там батьки були. Вони хочуть, щоб навіть ніхто не знав, що їхні батьки політики. Ви знаєте, в школі ми намагаємось про це менше говорити. Був період, коли я був головою батьківського комітету, будучи народним депутатом. Мене батьки просили. Ну, це потрібно було лише для того, щоб ми якимось чином, використовуючи там, ну, мабуть, адмінресурс, теж, до речі, могла бути корупція, але лише на користь школи ми намагались отримати добитись якихось ремонтів. Ну, так, щоб ви зрозуміти, ми так добивали ці ремонти, що нам тільки в цьому році за 5 років зробили фасад в школі. От, школа, якій більше 80 років, була зі старими вікнами, всередині в нас ще немає ремонтів, це 53-та школа, але ми йдемо далі, ми добиваємось, ми вишуковуємо якихось депутатів, я вже 2,5 роки як не працюю у Верховній Раді, але так чи інакше продовжую займатися допомогою там, для школи. Тому для мене це принципово, допомагати школі в будь-якому випадку. Можливо, ми дістаємо гроші зі своєї кишені, можливо, ми просимо, до речі, будівництво влаштували, ми не скільки за проти будівництва, скільки за те, ну ви ж порушуєте нашу територію, вони забрали частину спортзалу, вони нам роблять ремонт в майстернях, вони нам купують, зробили ремонт спортивного залу. Ну, тобто я за те, щоб, в принципі, батьки приймали активну участь у житті свого, чи то школа, чи то садочок. Тоді батьки живуть цим, і мені приємно, коли я є не один, а в нас таких батьків дуже багато. Ми бачимо, що він такий активний батько. Ну, батьківський контроль він має бути. До речі, тоді вчителям легше працювати, розумієте? Я точно знаю, що вони... Я не використовую ніяких своїх можливостей впливу на вчителів. Якщо один день їм отримала одиницю, на наступний день вона приносить мені 11. Тобто вона виправила все. Тобто я їм тільки роблю зауваження. Мені класний керівник може сказати, що, ну так як і всім батькам, у вас там є проблеми. Ми реагуємо на це для того, щоб діти, ну потрібно розбиратись, до речі, потрібно заслуховуватися. Але в нас, в принципі, доволі таки, хоч і школа з поглибленим вивченням німецької мови, я вважаю, що вона... Знаєте, ми бачимо, що ви такий активний батько, хочеться такого трішечки позитиву, тому що вступила вже зима, вже на 100%, і люди вже готуються до Нового року, вже новорічний настрій, в супермаркетах, повним ходом. І нещодавно, до речі, був день написання листа Діду Морозу чи Санта-Клаусу. Діти ваші вже написали листа, вже знають, що хочуть на Новий рік, і як батьки вже думають над цим? Я не бачив цих листів написання Діду Морозу чи Санта-Клаусу, кому вони там пишуть. От, я думаю, що вони будуть це робити в нас пізніше, після Дня Святого Миколая. Перший день, звичайно, ми святкуємо День Святого Миколая. О, це таке свято, яке святкуємо ми і в школі, і ну, одні старші, молодші в іншому форматі, але в будь-якому випадку ми приймаємо цьому, намагаємося з батьками приймати активну участь. А от про вашу освіту. Ви навчалися на історичному факультеті, де за фахом ви історик та ви вивчили правознавство. Чому саме ці напрямки? І як вони вам допомогли, наприклад, коли ви були народним обранцем? Ну, ви знаєте, я зовсім по-іншому аналізував, мабуть, чим там деякі мої колеги, ті ж самі законодавчі ініціативи. Для мене було принципово розуміти, як працювала, от, наприклад, напрямок тієї ж самої антикорупційної діяльності, для того, щоб приймати новий закон, і взагалі, коли приймається нове законодавство, потрібно проводити аналіз того законодавства, який до моменту прийняття нового. Тому що потрібно знайти, де є плюси, де є, які є мінуси, і потрібно, в принципі, ну, це є така певна історична складова. От. З іншої сторони, от хто вчився на історичному факультеті, от всі історики, я не беру зараз юриспруденцію, там, юридичну освіту, але всі прекрасно розуміють, що в нас є проблема, в тому числі і в державі. В нас ніхто не заглядає з керівників держави в минуле, в історію. Історія потрібна не для того, щоб просто її знати. Історія, основна для історії – це робити висновки. Робити висновки, аналізувати ті проблеми, які були, і ті недоліки, які були іншими людьми допущені, щоб не допускати їх в майбутньому.
а навпаки намагатися створити щось більш позитивніше, позитивніше і конструктивніше для нашої України. А от зараз, наприклад, все ж таки депутати заглядають в історію, то його, їх щось історія навчає чи ні, насправді? Як ви гадаєте? Мені складно сказати. Я багатьма з ними спілкуюся. От, є досить серйозні і професійні депутати, і в новому скликанні. Неважливо, я там спілкуюся з депутатами «Слуги народу», з «Батьківщини» спілкуюся. От, за майбутнє з депутатами спілкуюся. Тобто, ну, відрізняються дуже сильно депутати, які пройшли, які стали депутатами там в друге чи в третє або більше. Тобто, ці дійсності депутати вони мають досвід. Є депутати, які молоді, і також мають розуміння, як потрібно працювати. Але ну, мені здається, що парламент на сьогоднішній день не відповідає тому рівню, який має бути дійсності в парламенту, взагалі держави. А от українська як нація, їм потрібно ще, от знаєте, цей час для самовизначення, коли не було настільки от історія розвинена, в плані її не знали багато з українців, це якщо ще на початку 90-х років. Зараз ситуація змінилася. От як ви зараз гадаєте, нам ще потрібно зараз більш поглиблено її вивчати чи ні? От знову ж таки, якщо брати історію України там за останні 100 років, то ми розуміємо, да, починаючи там від Першої світової, Другої світової, в нас є певні історичні моменти стосовно там Радянського Союзу, де і Голодомор, і тому подібне, розумієте, є певна історія з фашизмом, коли окупанти йшли тось на Україну. Тобто зараз є історія, знову ж таки, в нас нові окупанти, розумієте? От має бути, чиновник має розуміти, що Україна має йти вперед, і от найскладніше це історично так скласти, тому що в багатьох в головах людей є своє минуле. Хтось жив тим минулим, хтось жив іншим минулим. І от саме найправильніше це вміти побудувати перспективу України так, щоб поєднати їхні думки, бачення, щоб вони зрозуміли одне, що вони живуть в Україні. Це незалежна країна, яка має повернути свою територіальну цілісність. Ми повинні розуміти, що ми 100% проти війни. Ми хочемо, щоб Крим був українським, надалі він максимально має повернутися. І тут, звичайно, що в таких моментах, я завжди говорю, влада чи опозиція, вони всі при владі, вони повинні об'єднуватися і разом працювати на те, щоб Україна була цілісною, єдиною державою, от, щоб діти розуміли, в якій вони країні будуть жити найближчі їхні там 30, 40, 50 років. От, в іншому, мені здається, я не бачу сенсу. І от на закінчення нашого інтерв'ю хочеться, щоб ви відкинули зараз все, що знали по історії, тому що вам не потрібно довго думати, аналізувати, потрібно відповідати коротко та швидко. Невеличке бліц-опитування щодо особистого. Перше питання. Відповідаємо швидко і коротко. Що хотіли б змінити в собі стосовно рис характеру? Є така риса, яка трішечки дратує в собі. От скажіть відверто. Ну, мабуть, десь впертість. Добре, прийнято. Найкращий подарунок, який ви отримували, який запам'ятався на все життя? Посмішка. Ідеальний вихідний день. А, коли всі вдома. Що колись вчиняли погане, за що соромно ще й досі? Ой, це було в дитинстві. Бешкетували тоді багато всі, тому як бешкетник, мабуть, є якісь певні моменти. Наступне питання. Що останнє зробили найекстремальніше, що пам'ятаєте? Ой, найекстремальніше – це коли ми відпочивали в Турції. Діти захотіли з висоти майже 2000 метрів полетіти на парапланах, і ми їх відпустили. От, і потім, коли я повертався до них, вони виїхали, я просто зрозумів, ну, це була моя помилка, але діти були дуже задоволені. Добре, йдемо далі. Борщ вдома чи вишукана вечеря в ресторані? Ні, борщ. Борщ вдома. І останнє питання. Ваш рецепт щасливого сімейного життя. Що потрібно робити? Взаємоповага. Дякуємо вам. Ви були мега щирими, мега відкритими і допомогли нам розібратися в багатьох питаннях. Дякую вам. Це «Ранкова кава» на телеканалі «Еко-ТВ» і ми повернемося вже невдовзі, тому не перемикайте. В студії був Кривошея Геннадій, політик та народний депутат України 8-го скликання. Говорили про корупцію та особисте життя депутатів.
Ось такий бронзовий макет пішохідно-велосипедного мосту тепер установили в Києві. Опис об'єкта – шрифтом Брайля. Призначений він для людей із порушенням зору і не лише для них. Просто шрифт Брайля, англійська мова – це скорочена версія взагалі історії об'єкту. І за QR-кодом може бути сурдопереклад, тобто це для людей, які погано чують. Володимир незрячий з дитинства. Він випробував модель та відзначив її зручність. Модель тактильна, якою можна почупати, можна подивитися і побачити взагалі, що це. Коли робили модель мосту, подумали про безпеку, щоб незрячі не вдарилися об кути. Звичайно, важлива саме платформа, на якій встановлений макет. Тому що це дає можливість уникнути травм для людей, які будуть це оглядати. Проєкт утілює в життя міська адміністрація. Так упорядковують інклюзивний туристичний маршрут від Софійського собору до Хрещатого парку. Є в планах відкриття ще одного об'єкту до кінця року. Це біля міської адміністрації, там де буде історія про Хрещатик через QR-код. І надалі плануємо основні такі туристичні місця, які пов'язані з історією Києва, робити такі моделі, міні-моделі для людей. Такі об'єкти розроблено не лише для незрячих, а й для людей, які не мають порушень зору. Ми повернулися, і це ранкова кава. І далі, на кінець нашого ефіру, будемо говорити про погоду, тому що вона вміє дивувати, дійсно. На початку дня дощ і плюсові температури, в кінці дня мінусові температури, і не знаємо, що робити. І синоптики, до речі, наступні дні прогнозують такими ж. Мені здається, що багато українців скажуть, що нас зараз справжній листопад, тому що постійні опади і дощу, водночас вночі вже йдуть заморозки і дуже слизько. Тому просимо всіх бути максимально обережними, особливо водіїв. Як кажуть синоптики, наступними днями і на вихідних буде багато опадів і мало сонця. Але давайте будемо підлаштовуватися вже під погодні умови і бути обережними, особливо на дорогах, тому що дороги дійсно начебто і не слизькі, але коли починаєш їхати, розумієш, що потрібно бути дійсно обережними. Як передають синоптики, що в кінці тижня температура трішечки підвищиться. Навіть 10-11 грудня кажуть, що піднімуться стовпчики термометрів в деяких регіонах до плюс 9 градусів з позначкою «плюс». Також в багатьох регіонах в Україні синоптики прогнозують сині тумани. Особливо це будуть в західних областях, також центр та південь. Саме в цих областях видимість на дорогах може сягати не більше всього 30 метрів, особливо в нічний час доби. Тому ще раз закликаємо водіїв бути обережними, дотримуватися дистанції та швидкісного режиму. Так, такий був огляд невеличкої погоди на наступні дні. Сьогодні був насичений ефір, насправді говорили на дуже важливу тему, таку як Міжнародний день корупції в усьому світі. І був у нас в студії депутат 8-го скликання, який детальніше розповів про все. Якщо не встигли передивитися, пропустили, готували якраз собі сніданок, обов'язково зайдіть на наші соціальні мережі і передивіться інтерв'ю. А також сьогодні в нашій студії наш експерт розповідала, що таке дистанція. Як правильно боротися із тиском і взагалі, що потрібно робити, щоб він був у вас здоровим і активним, головне. Тому нагадуємо вам про наші соціальні мережі, про Facebook, Telegram, Twitter, Instagram. Нас завжди цікава інформація і лише актуальна та корисна. Тому, якщо ви хочете подивитися, переглядайте наші випуски на YouTube. І на закінчення нашого ефіру, після такого прогнозу погоди, не дуже втішного, хочете, знаєш, Макс, сказати дуже відому фразу, не знаю, чи можна її озвучувати в ефірі. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, і хай вам щастить. Сьогодні трішечки в нашого колеги візьмемо декілька слів, але вони дійсно сьогодні ці слова актуальні. В студії працювала Наталя та Максим Добровольський. Зустрінемось в наступних випусках.